З маленьким сином на руках сиділа у темному підвалі, ховаючись від ворожих обстрілів. Жителька села Широке Запорізької області Ольга Кузнєцова розповідає, вчора близько 17-ї години окупанти вдарили по їхньому селу. Ми в цьому приміщенні ховаємося, як нас обстрілюють. Як прекращаються обстріли, ми тоді виходимо і сидимо в домі. Ольга каже, уламками ворожих снарядів у неї вбило 5 гусей та пошкодило вікна в будинку. Сидячи у підвалі, нарахувала за 10 вибухів. По почутах, де-то ми насчитали вибухів 8, а їх, може, то було і більше. Ну, то зі страху считали, так. Там фірма горіла, сад, виноградник згорів. Сусіда ось очко прямо біля порога снаряд упав. Цих сусідів сарай розбило. Понівечило будинок і у сусідки Галини Картамишевої. Побите все. Вікна побиті, дверця побиті. І тут побиті вікна. Жінка розповідає, в момент обстрілу разом із сином були вдома. Цьогоріч окупанти вгатили по населеному пункту вперше, каже Галина. Я добре заховалася, син упав у двері. Лежав, а воно у двері розірвалося. А де ви ховалися? В хаті. Держала двері, а воно тягне. Курем нас побило, качку вбило, дві куриці вбили. Тетяна Яфименко переїхала до Широкого з Оріхова на початку Великої війни. Жінка каже, думала, що тут буде безпечніше. Втім, потрапила під обстріл. Тетяні уламком посікло ногу. Я вийшла на лавочку, сіла, дивлюся, не знаю, де воно взялося, дурнула, як закричу, і пішла сюди. 6 разів окупанти поцілили по Широкому з реактивної системи залпового вогню, сказав голова обласної військової адміністрації Юрій Малашко. Поранення ноги дістала 77-річна жінка, 61-річний чоловік загинув. Віктор. А ким він був, ким працював? Працював у саду, на комбайні, комбайнер. Ну і водитель на машині, на кран у нього, на крані їздив. Подругам розказати, ну рядом жили, ми з якось нею дружили. Я їй дзвонила сьогодні. І що вона каже? Вона в лікарні, так? Да? Так, да, в лікарні. Операцію зробили. Ганна Давидова, Максим Савчук, Суспільне, новини Запоріжжя.